Цими вихідними у Кам'янському пройшов чемпіонат другої ліги Дніпропетровської області з футболу. В очному протистоянні зійшлися два лідери – футбольні клуби «Дзержинець» і «Божедарівка». Хто переміг у принциповій зустрічі, знає наш В'ячеслав Куліш. З місця в кар'єри розпочали домашні матчі його господарі. Вже під час перших 15 хвилин гравці футбольного клубу «Дзержинець» забили три голи. Автор хет-трику – нападник команди Ігор Сягайло. Я думаю, первый очень быстрый гол был, что очень хорошо всегда, когда первый гол быстро забиваешь, потом легче играть, более раскрепощенно, уверенно действия на поле. Ребята стараются играть, играют на команду, все классно, друг за друга выходят, все хорошо. Перший тайм футболісти «Дзержинця» виграли із рахунком 4-0. Такої високої результативності навіть не очікували, каже голова міської федерації футболу. Я в розділовці сказав, треба забивати. Треба забивати, тому що у нас задня лінія у нас неплоха, є кваліфіковані поігравші люди, які грали. А от нападіння дуже тяжело давались м'ячі нам до цього сьогоднішнього матчу. Ну, так вийшло. Я не чекав, що ми перший тайм виграємо 4-0. Сразу забили три м'яча, дуже швидких. По перерві господарі матчу продовжили контролювати хід поєдинку. Натомість гравці «Божедарівки» так нічого і не зуміли протиставити супернику. Кажуть, це був не їхній день. В першому таймі дуже швидко пропустили 4 гола. Второй тайм, в принципі, була рівна гра. Я багато не реалізовував своїх моментів. Ну, а так, не знаю. Перший тайм зіграв всю гру. До кінця матчу гравці «Дзержинця» ще двічі розписалися у рота суперника. Один гол забили з гри, а інший – з пенальті. Кам'янчани перемогли із рахунком 6-0. Повністю реалізували власну установку на гру, каже один з лідерів команди Денис Шаповалов. Вийти, зібратися і виграти цю гру. Вона дуже важлива для нашої турнірної таблиці була. Поймати їх на контратаки, забити швидкий голиш, щоб команда підсіла. Нам все вдалося. Це вже третя перемога «Дзержинця» у весняній частині чемпіонату. Таким чином кам'янчани вийшли в одноосібні лідери чемпіонату другої ліги Дніпропетровської області. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, Опен'юз, телеканал «Відкритий».